Вітаю! Ми вже ознайомилися з міжнародними документами, які слід використовувати для огляду. Тепер час поглянути на національне та галузеве законодавство України. Тут так само є основні документи, які регулюють питання гендерної рівності, та документи, які варто шукати самостійно, з огляду на специфіку бюджетної програми. Головний нормативно-правовий акт України, який закріплює гендерну рівність – це Конституція. Стаття 24 проголошує рівність між жінками і чоловіками та перелічує засади для її забезпечення. На прикладі програми з надання позашкільної освіти ви бачите, як включити цю та інші статті Конституції до форми огляду. До статті 24 належить забезпечення рівних прав і можливостей жінок та чоловіків у всіх сферах суспільно-політичного життя, а також спеціальні заходи для охорони праці та здоров'я жінок. Ще ця стаття не допускає привілеї та обмеження – не лише за статтю, а й за іншими ознаками. Цей принцип може стати основою для підвищення інклюзивності бюджетної програми. Адже, пригадуєте, гендерний підхід враховує інтереси та потреби не лише жінок та чоловіків, а й різних груп всередині цих категорій. З Конституції до огляду також можна додати статті, які регулюють відносини в певній галузі. Наприклад, до огляду програми з позашкільної освіти доречно включити статтю 53, яка декларує доступність і безоплатність освіти, зокрема, позашкільної. Далі перейдемо до основного законодавчого акту з гендерної проблематики – Закону України про забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків. Він визначає основні напрями державної політики у сфері гендерної рівності, а також встановлює механізми її забезпечення. Крім того, він розподіляє повноваження у цій сфері для різних рівнів влади, органів місцевого самоврядування та інших суб'єктів. Цей документ актуальний для огляду будь-якої бюджетної програми, адже він є основним нормативно-правовим актом, який регулює забезпечення гендерної рівності в Україні. Стаття 1 закону дає визначення рівних прав та можливостей жінок та чоловіків, яке знадобиться в огляді будь-якої програми. Надалі в роботі з цим документом варто орієнтуватися на специфіку бюджетної програми, для якої проводите огляд. Наприклад, до огляду програми з надання позашкільної освіти варто додати статтю 21. Вона містить гарантії забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків у здобутті освіти. Також у статті виділені обов'язки освітніх закладів щодо дотримання цих гарантій. Чи виконують їх під час реалізації бюджетної програми? Це варто дослідити під час подальшого гендерного аналізу. Окремої уваги заслуговує стаття 17. Вона проголошує забезпечення рівних прав та можливостей жінок та чоловіків у праці та одержані винагороди за неї. На це теж варто звернути увагу при гендерному аналізі відповідної програми. Для виконання цього закону уряд розробляє та ухвалює відповідні державні програми. Їх теж можна використати у своєму огляді. Також розглянемо закон про засади запобігання та протидії дискримінації в Україні. Його можна використовувати для виявлення та протидії дискримінації за статтю іншими ознаками в межах програми. Закон визначає поняття дискримінації та надає перелік ознак, за якими вона може відбуватися. Серед цих ознак – стать, вік, інвалідність, місце проживання, етнічне та соціальне походження, громадянство, сімейний та майновий стан. У законі також прописаний механізм забезпечення державної політики щодо запобігання та протидії дискримінації. Не менш корисним для огляду стане Закон України про запобігання та протидії домашньому насильству. В ньому вказано, що боротися з цим явищем повинні не лише спеціально уповноважені органи, а й інші інституції. Саме тому цей закон буде корисним в огляді програм у різних галузях. Під час огляду програми в галузі освіти варто звернути увагу на статтю 11. Вона визначає повноваження органів управління освітою та освітніх закладів у сфері запобігання та протидії домашньому насильству. Ось ми і розглянули основні документи, які регулюють питання гендерної рівності в Україні. Але не менш важливо ознайомитись із галузевим законодавством. По-перше, воно може містити вимоги щодо гендерної рівності, яких треба дотримуватися при реалізації бюджетної програми. По-друге, галузеве законодавство має вимоги до публічних послуг, які надають у межах програми. Дотримання цих вимог сприятиме підвищенню якості та доступності публічних послуг для різних груп жінок та чоловіків. Тому є сенс перевірити їх дотримання під час подальшого гендерного аналізу програми. Наприклад, огляд програми з надання позашкільної освіти варто почати з основного закону освітньої галузі, а саме Закону України про освіту. При перегляді документу звертаємо увагу на статтю 3 «Право на освіту».
В ній, зокрема, вказують право кожного на якісну та доступну освіту і створення рівних умов для доступу до неї. Це право гарантовано незалежно від віку, статі, стану здоров'я, соціального і майнового стану, місця проживання та інших ознак. Також у пункті 6 статті зазначено створення умов для здобуття освіти особами з особливими освітніми потребами, відповідно до їхніх потреб, можливостей, здібностей та інтересів. Цю інформацію можна внести до форми огляду. Актуальним для програми з нашого прикладу буде й закон України про позашкільну освіту. З нього отримуєте інформацію про спрямування, завдання та засади позашкільної освіти. Наприклад, стаття 6 зазначає, що вихованці, учні та слухачі мають право на здобуття позашкільної освіти відповідно до їхніх здібностей, уподобань та інтересів. Чи враховані уподобання, інтереси та здібності різних дівчат та хлопців при реалізації їхнього права на позашкільну освіту? За можливості, на це питання теж варто відповісти під час подальшого аналізу програми. Крім цього, варто оглянути документи стратегічного планування та розвитку, досліджувані галузі. Це можуть бути стратегії розвитку, цільові програми та плани діяльності органів влади. Також доцільно включити в огляд документи, які слугують підставою для виконання бюджетної програми. Вони зазначені в пункті 5 паспорта бюджетної програми. Розглянемо приклади включення до огляду таких документів. У 2019 році робоча група з гендерно-орієнтованого бюджетування Чернівецької області робила огляд для програми з утримання соціальних закладів для дітей, які опинились у складних життєвих обставинах. В огляд додали наказ номер 120. За ним мінімальні норми забезпечення вихованців відповідних притулків мають затверджувати в розрізі товарів, потрібних для хлопців і дівчат. Чи реалізують ці норми на практиці? Це можна перевірити під час наступного етапу застосування гендерно-орієнтованого підходу в бюджетному процесі. Іншим прикладом став огляд документів для програми в галузі освіти. Робоча група з гендерно-орієнтованого бюджетування Закарпатської області дослідила постанову 717 «Положення про ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою». У документі зазначено, що послуги таких закладів спрямовані виключно на юнаків. Це порушення законодавства із забезпечення рівних прав і можливостей жінок та чоловіків. Отже, документ містить гендерну дискримінацію. Корисно включити до огляду і статистичні дані про гендерну рівність в Україні. Гендерно розподілені дані збирають Державна служба статистики, головні управління статистики в областях та інші державні структури, наприклад, Державний центр зайнятості. Корисне джерело такої інформації – статистичний збірник жінки і чоловіків в Україні. Він є у вільному доступі на сайті Держстату. З нього можна дізнатися про становище жінок та чоловіків у сферах охорони здоров'я, освіти, зайнятості тощо. Отже, огляд нормативно-правових актів і документів, які містять інформацію про гендерну рівність, це перший етап застосування гендерно-орієнтованого підходу в бюджетному процесі. Він покликаний надати цілісне уявлення про гендерну рівність і вимоги до її забезпечення в Україні загалом та у відповідній галузі. Завдяки ґрунтовній роботі над оглядом ви зможете краще орієнтуватися в роботі над наступними етапами застосування гендерно-орієнтованого підходу в бюджетному процесі. Перелік основних і деяких галузевих документів шукайте в додатку до цього модуля. Далі ми перейдемо до другого етапу – гендерного аналізу бюджетних програм. До зустрічі!